Чому причина? Яка причина такої хвороби? Це що він лежачий, він не може ні ходити, нічого, не ворушитися не може. Чи він сам переходить з однієї лікарні в іншу? А що, він не може проводити засідання? Наскільки я зробив, він не може. Ну ви ж з ним спілкувалися, мабуть, як захисник. І повинні знати про нього все. Що ми не можемо тільки в тому разі, коли він не може, не ходить там, не може рухатися, прикутий до ліжка. Якщо він ходить туди, там полікувався, перейшов, в іншу лікарню полікувався, це ж у нас вже зараз нема проблем таким, щоб лікуватися. Прийшов, зарплату можна лікуватися де завгодно, скільки завгодно. Враховуючи, що він в хірургії не перебуває, там його просто лікарський препарат, наскільки він для його лікування вживається знеболюючи. Седативні і так далі. Ну, фактично. Я вважаю, що за таких умов. Хоча я зарядно не говорю, що. Що? Що зарядно Чарльза продукувати на справу. Черви. Діагнозом СІКІ, наслідки ЗЧМТ, ДТП 2005 року.
структур головного мозку з наслідками вітрососудистої дистонії, головний бинта, підвищений тиск. Призначено курс лікування. 18.05.2016 року запитана лікуючий лікар-невропатолог Гориславська, яка повідомила, що зараз поступив до відділення в задовільному стані, може перебувати на ногах та за межами лікарні. Аналогічні показання дала завідувач відділення Федоточкіна. Допитана 20.05.2016 року медична сестра неврологічного відділення Полтавської ЦРЛ Черкасова повідомила, що 20.05.2016 року 8 годині, коли вона прийшла на зміну, її напарниця повідомила, що Чаус покинув відділення в своїх справах і не повернувся. Про це вона повідомила лікуючого лікаря, яка прийняла рішення про його випуск за порушення. До відділення Чаус з'явився тільки 18:40, після чого супровідні працівники поліції залишили відділення, ми безпосередньо були доставлені за місцем проживання, так як є домашній арешт. Таким чином, 20.05.2016 року Чаус був виписаний з неврологічного відділення Полтавської районної лікарні як особа, яка порушила правила перебування в лікувальному закладі за порушення внутрішнього лікарняного режиму. Таким чином, констатовано факт порушення цілодобового арешту Чауса, на який супроводі працівників поліції були доставлені до місця перебування під арештом село Копилівка. Після чого, з метою нез'явлення на наступне судове засідання 25.05.2016 року до апеляційного суду Полтавської області, підозрюваний Чаус 23.05.2016 року був доставлений швидкою медичною допомогою до хірургічного відділення Полтавської ЦРЛ. Наразі допитані як свідки 25.05.2016 року, тобто сьогодні, завідувач хірургічного відділення Полтавської районної лікарні Івановичко та лікуючий лікар-уролог Матьоха повідомили, що 23.05.2016 року Чаус працівникам швидкої медичної допомоги був доставлений до відділення з діагнозом. Це чекамінна хвороба, правобічна Міркова коліка, задоволеному стані. На даний час Чаус може пересуватися, отримане лікування не впливає на його здатність спілкуватися, сприймати інформацію. Підвищення температури та тиску не було. На даний час призначено дослідження у формі комп'ютерної томографії, після чого буде прийнято рішення щодо необхідності подальшого перебування Чауса в умовах стаціонару. Наразі Чаус о 9:30 самостійно без супроводу медичних працівників залишив приміщення лікарні та поїхав начебто проходити відповідні дослідження. Таким чином, будь-яких перешкод до перебування на судових засіданнях та пересування за межами лікарні підозрюваного Чаус немає. Наразі установлено, що він записаний на 10 годину на обстеження у медичний ДЛЦ «Медея». Однак станом на 12:30 він дано обстеження не проходить. Місце знаходження Чауса на даний час, ваша честь, невідомо. Його немає ні в лікарні, ні за місця домашнього арешту. Тобто, крім ухилення заявки до суду, Чаус грубо порушує умови домашнього арешту. Здійснює всі можливі заходи ухилення від судових засідань, що підтверджуються викладеними фактами та долученими копіями процесуальних документів. Враховуючи вищевикладену, прошу застосувати відносно підрозділу Чауса Марка Анатолійовича 74-го року народження. Привід до апеляційного суду Полтавської області, перегляд розгляду апеляційної скарги прокурора про скасування ухвали слідчого судді Полтавського районного суду від 13.05.2016 року та ухвалення нової ухвали про застосування відносно Чауса запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Клопотання прошу розглянути терміново та у разі задоволення відкласти судовий розгляд апеляційної скарги прокурора на цей же день 25.05.2016 року на більш пізній срок або срок і дату встановлені судом з метою нагального виконання ухвали суду працівниками поліції. Додаток на 12 ранку. Тобто ті посилання на документи, які робили, воно вилучено до нас. Але ти буде знайомитися, що ти на чому? Так, що все. Правда, що... Буде чи не буде? Буду. Ну, будь ласка, знайомитися, скажіть. Ви не сторона процесу. Просто мій чоловік не самодільно, поки не виділи. Всі хто в залі знаходять, сидять і слухають, за тільки більш нічого. Трошки голосніше, бо і звукозапис, і щоб ми краще чули. Добре. Однозначно вважаю, що розглядати справу на даний момент щодо часу Марка Анатолійовича, за його те, що він зміг з'явитися, коли вирішується питання про погіршення його стану, обрання більш, може ли обрання більш тяжкого запобіжного заходу, зараз неможливо. Це по-перше. По-друге, прошу звернути увагу на ті докази, які надав прокурор.
Литра, яка була побита на Горославська, вона однозначно вказує, що участь слідчих діях, ну, я вважаю, що так і судове засідання, можливо виключити це проходження курсу лікування, а не відразу можливо довести до суду і проводити з ним інші слідчі дії. Це значно важливо. Крім цього, я не зовсім розумію, що значить, що Чалес Марк Анатолійович може перебувати на ногах і поза межами лікарні. Будь-яка людина може перебувати. Про стан здоров'я там взагалі нічого не сказано. Ну, таким чином, доведено, що з тих протоколів допиту нічого не зрозуміло. Це по-друге. По-третє, вважаю, з жодного разу порушення умов запобіжного заходу домашньої арешту з боку Чалеса не було. Оскільки будь-яке пересування він здійснював з відома відповідного інспектора. Це по-третє. І оскільки докази надані тільки зараз, ми, в принципі, зможемо надати докази того, що лікарі особисто надавали направлення на проходження певних досліджень, і відповідно ці дослідження були проведені, були пройдені. Там, мабуть, повинно зазначити навіть який час було проведено, тобто цього не було, порушення не було зупинено. Тому я вважаю, що оскільки він перебуває дійсно в лікарні і прокурору це достеменно відомо, застосовувати привід до особи, яка хвора, ну, це буде порушення його права незначно. Тому я вважаю, просто потрібно відкласти розгляд справи. А цього явку я спробую забезпечити наступного разу, якщо він буде почуватися себе достатньо нормально для того, щоб брати участь у цьому. Я що він покинув лікарні, пішов кудись, це його що носять чи що? Будь-якого жодного разу він за власною медицинною ініціативою лікарні не покидав. Я спостерігав прокурора, я не знаю, не дослідив. Я читав документи, і прокурор сказав, що він покинув на даний час невідомо, де він знаходиться. Тим самим був прокурор, в принципі, а на даний час він знаходиться в лікарні. А що до приводу вашого? За перечення. Він прийде, він зараз хвора людина. Ну, дійсно, таке хвора людина порушує такі права. Як тільки він буде почуватися належним, ну, достатньо добре, він прийде сам, буде приймати участь в судовому засіданні. Пробачаюсь, скажіть, будь ласка, так на даний час він госпіталізований чи ні? Так. Госпіталізований? Так, клопотання прокурора це робить. Він знаходиться в центральній районній лікарні в хірургічному відділенні 25-го 2016 року. Бачите, просто у нас ситуації, тут були високий тиск. Це нормальна реакція на затримання особи. Зараз нерви, завтра серце буде, потім шиш. В принципі, як такої гострої госпіталізації не потребував. Він сам їздить по місту. Треба на МРТ, взяв, поїхав. Що стосується того судового засідання 20 числа. По документам о 7 з чим-то він покинув лікувальний заклад. З'явився він туди тільки о 6 годині, тобто після судового засідання. У нас є достатні підстави вважати, що на даний час він також під приводом проходження МРТ покинув лікувальний заклад. На даний момент він не знаходиться ні під домашнім арештом, ні в лікувальному закладі, а чекає просто інформації про те, яким чим закінчиться суд, щоб потім вже, скажімо так, узгодити свою позицію. Тому ваша честь, дуже великі процесуальні, скажімо так, затрати ми використовуємо на одну людину. Ми не можемо так довго, скажімо так, півроку, поки він буде з однієї лікарні, з одної койки перекривувати на іншу. Ми просимо доставити до суда і роздавати цю лікарню. Тому що 20 час не випустив від стоя. Я вам скажу чесно, щоб ви знали. Вам пора вже на нарах сидіти, поймати, на нарах пора. Ви скільки активістів позакривали. Ви головою махаєте. Якщо ви цепляєте за кожну удалі, як я сказав, відео. Удаляй відео. Зараз я розумію мобільник. Будь ласка, дотримуйтесь тиші.
залі судового засідання. На яких він на саме має право знімати? Я прошу вас дотримуватися в залі судового засідання. Так яким чином не виконується закон? Я вибачаюся. Він знімає, він зняв. Я проти того, я його не фотографую. Ну, взагалі це чужа людина. Я для нього також чужа. Чого він фотографує мене? Які секретаря доносять проблему для того, щоб ви донесли до суду. Ми ж не учасники процесу, ми просимо. Ви зараз хочете, щоб я зараз в облог держав до утра. Так ми таке. Ми бачили. Удаляйте, я вам кажу, удаляйте. Пан Цифал, ви знімаєте, сидить людина, знімає. Журналісти акредитовані, ви акредитувалися як журналісти? Ви акредитували суду отримати, щоб знімати взагалі. Є дозвіл суду, так журналіста, у вас є дозвіл суду? У вас є дозвіл суду? Ви як прокурор, ви самі порушуєте закон. Як ви можете вимагати від когось його дотримуватись? Ну, він не вийде. Ми запитаємо обов'язково про кодифікацію його підлеглих. Добре, так а хто, розумієте, хто заявник? Церква, який порушує закон, Камініна, яка приносила свої незаконні рішення, будучи в Луганську, і потім в Вищому господарському суді в 2014 році пікетував правий сектор. І це тепер вона тепер спущена в Полтавську область для того, щоб травити правий сектор. Так, Камініна? Відповідайте, ви ж також закон повинні слухати. Ви ж громадянка України. Дотримуйтесь тиші, ви знаходитесь в залі судового засідання. Вона така ж сама людина і громадянин України. Я ще наголошую, будь ласка. Скажіть, а хто ви такий? Ви у призванні. Можемо ваш служити? Покажіть, будь ласка. Підійдіть. Та я підходити не буду, я ж не барон підходить. Не порушуйте громадський порядок. Шановний, хто ви такий взагалі? Хто вас заслав сюди? А можна зачитися? Ви атестацію пройшли вже в поліцейській, і ще ви будете проходити. І, будь ласка, ще медичний диплом свій. Якщо ви знаєте, ви говорите про те, що чоловіку скільки маємо лікуватися, а скільки ні. Коли його госпіталізувати, коли ні. Предоставляйте. Ви не маєте такого права. Не перед людьми, не перед Господом Богом. Ви порушуєте закон. Ви порушуєте. Що ви вважаєте, що я порушую звертання? Ви порушуєте закон, ви така ж сама людина, як і всі інші, хто тут сидять. Але ви приціпляєтесь до якоїсь коми, ви порушуєте права громадянина на лікування, а Камініна сюди спущена для боротьби з правим сектором. Тому що вона виносила свої неправомірні рішення, що стосується суддів Луганської області. І тому вона сюди перекинута на роботу. Ви цього не знаєте? Подивіться, будь ласка, матеріали 2014 року. Скажіть, пане прокурор, скажіть, а що ви робили у центральній районній лікарні? Скажіть, будь ласка, у головного лікаря. Ваша ідея головного лікаря. Погрози, так? Що ви робили? Ні, так поясніть, що ви притриклали, що ви робили? Шановні. Хто я? Громадянин України. Шановний прокурор, ви ж є найманим менеджером. У нас, у громади. Ви існуєте за наші подарки, і ви ще задаєте такі питання. Що тому мене дуже ваша кваліфікація дуже визиває сумнів? Да, ми з цього питання теж робили. Звернення буде, так що ми службово повідомляємо. Скажіть, будь ласка, що ви робили в центральній районній лікарні, головного лікаря? Ви не повноважена особа, щоб... Ви хочете зараз? Ви робили... Ви зараз не хочете, щоб зараз та людина прийшла сюди і вам прямо скажуть, що ви робили головного лікаря? Ви головного лікаря погрожували за хірурзьке відділення у центральній районній лікарні. Було таке? Було. Ви приходили, ви і ваш підлеглий. Пан шановний слідчий, не треба сміятися. Тому що воно плачено заканчується, можуть вас вивезти відсіля в каналах, щоб ви знали. Ні, ну вона достатньо грошей отримала за незаконні закриття справи. А також тепер закону на Луганську дали. Для того, щоб вирішити питання справи з землі. У нас є Скозленко, який там свою коханку, яка бігала з прапором російським, і сюди швидко перекотився з Ніколаївської області. У нас тут уже що-то, як маліна для сітки чи що?
І які запитання, що стосуються викрадення моїх особистих речей? Камініна їх не трогала, були ще якісь певні люди, вони викрали мої речі. Камініна, підтвердіть це, вас же записано в протоколі. Чому ви не виконуєте ці всі функції, що ви повинні? Я сплачую гроші, ви на них сидите, і ви зухвало усміхаєтесь того, що ви робите. Вас команда ФАС від Попова, так це все також незаконно, що робиться. Так, ви також не посміхаєтесь. Видаляйте цифра свої записи. Шановний пане прокурор, я вас предупреждаю. Рамка чинного законодавства, знаєте закон, ви не маєте права, ви не преса, ви не маєте права знімати. Ілі вже ви вдаляєте, ілі вже ви зараз, ну, після а цього. Ви відстанете, ми зараз вас обох. Я вам кажу, можете мене закривати і на 15 років, і на 20. Ну ви відстанете, поки не вдаляєте, я вам що чесно, що признав. Це погроза. Ні, це не це. Шановний, я тобі скажу. Предложення. Шановний, я тобі скажу, я на Майдані ще не стій, як ви так моє. Поняли? Шановний, будь ласка, присядьте, не кричіть. Я тобі скажу. Тобі треба в тюрму сідати. Слажитись. Олександр. Все, Саня. Все, все. Я тебе провокую. А хто? Ну ви провокуєте. Ви зараз мене провокуєте голову, так. Вас попросили. Ви визнаєте. Вас попросили. Я представник громади. Я тебе говорю. Ви поважайте його громадські права. Ви даліть мені, якщо ви розумне. Чемна людина, ви не можете поступати. А для цих це все дуже, ви знаєте, він із цієї справи, навіть ДТП, убирає все, що було джипа, джип не зупинився на посту, на двох, на трьох постах. Він це все убрав, а тільки те, що Чаус Марк Анатолійович не справився з керуванням. І ще мало того, обріхувати його візді зі зухвалою самовпевненості. Яке ви маєте право взагалі отаким горем козиряти? Чому ви всю справу не передали так, як є? Ви маєте взагалі совість, як ви там працюєте всі? Маєте чи ні? Зачим ви обмовляєте мого чоловіка? Розбійний напад. Ви оці наркопритони прикривали, гроші отримували, я не знаю, хто по структурам. Він єдиний, хто це зробив, а тепер ви це все в розбійні напади все перетворюєте. Я вас дуже прошу, не кричіть. Ні, ну, я так говорю, вибачте. Вони образили мого чоловіка більше 10 разів. Обмовляли. Тихіше, я розумію, тихіше, будь ласка. Обмовляння – це стаття. От нехай він відповість на ці запитання. Будь ласка, тихіше. Шановні, співробітники поліції, ви перешкоджаєте громадськість, я вам скажу. Ви порушуєте громадський порядок, судовий. Ви завжди стоять отам за дверима. У мене є постанова окрема. Постанова? Постанова в даному судовому засіданні. Ви прокурора не виявилися перед ногами. Ви їх знайшли, ви з ними ж прийшли. Чарівна госпожа Камініна, великі вуха, великі носи, камуфляж. Ось вони. І ті повії, що... Вона прийшла, вона була, виняла квартиру. Чого ж ви так все перекручуєте, так як потрібно вам? Ви ж розкажіть, що було в 2014 році. Чому ви тут і взялися за цю справу? Чого ж ви брешете, що ви не знали, що Марк голова правого сектору Полтавської області? Чому ви брешете? А вона повернулась до стінки, дивиться. Бідолашечка, нещасна. Ми зараз подивимося на дистанцію. То що? Що вони подадуть на атестацію? Пане прокурор, не закривай його. Бо зараз я собі удачу. Так, все, хорош. Ви вже на совісті їх починаєте переходити. Шановний, сидіть. Саме, хорош. Зробили скільки зауважень? Раз п'ять? Сидіть, пане прокурор, сидіть. Я сиджу. Я не забув, як ви отут закривали автівсу Майдану, отут, прямо в залі ще є. Ви підгавкували. Як тебе ще держить, прокурор? Тобі вже туди, на совоках треба, за гра. Камні довбать. Що ви кажете, що ви атестовані і так далі? Будь-яке фото з відео вчиняється тільки по ухвалі суду. Так а що ж ви вчиняєте такі фото? Я це не дозволю. Я не знімав нічого. Можете користуватися. Я не знімав. Я не знімав. Ми до вас. Я це не знімав. Ви самі МВС. Перевірте, будь ласка, його телефон. Ми ж маємо. Так, перевірте. Ви що, зачаровуєте? Це щось шаманите. Ні, ні, ні. Ви в Індії був. Ну він пішов на принцип, і ми підемо. Я пропоную не таке робити. Я сиджу за прокурора водні. Я зроблю все, що ти разом з Поповим отсюда. Я тобі, це я обіцяю особисто. Ви ж перші. Були, ми ж стрілюків переходили.
доводить. Поїдемо до Луценка. Я з ним знайомий, що по третій республіці, поїдемо і спитаємо у нього. Де має бути журналісти, що має право говорити? Можемо зачитати, читаємо. Дивіться, стаття 27. Журналіст має право. Читайте. Ну що це значить? Маю на увазі КПК, причому журналіст не має. Читайте. Ой, прокурори. Частина 4. Кожен по присутній зал судового засідання може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису. Також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури. Це те, що ви робите. Допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін. А тепер наша думка, що ви не маєте, видаляйте. І, будь ласка, медичний свій диплом. Про те, що ви знаєте, коли, як треба лікуватися чоловіку. Пане, предоставте. Пане працівники поліції, попросіть його, прокурора, хай він удало відео. Для початку ви виконуєте розпорядження працівника поліції, тоді зверніть. Ні, я вам зараз скажу, я зараз набираю патрульну поліцію, щоб вони заангажовані. І присутній них він буде, ви ж власні? Не порушуйте прокурору, ваші дії теж документують. Ну, от вам, зараз будемо вибивати. Ну, пане прокурор, я думаю, що... Алло, добрий утро. А скажіть, будь ласка, тут зараз йде судове засідання. І шановний пане прокурори знімав навіть. Нам треба, щоб ваші екіпажі бігали. Мастюк Олександр Михайлович. Мастюк Олександр Михайлович. 17-го, 79-го. 79-го, 10-го. Питання про прийти визнано вважається передчасним на сьогоднішній день, оскільки є сам прокурор надає інформацію про те, що госпіталізований на стаціонарному лікуванні в ідеалому стану здоров'я задовільним. Проте немає інформації про те. Попросить виключити собаку. У світі очі не видно нічого. Вибачте. Інформації немає про те, який термін лікування. Я так розумію, що це ще тільки обстеження йде. І чи в подальшому він взагалі буде знаходитись на стаціонарному лікуванні, чи може він потребувати на стаціонарному лікуванні, так? Ну, в принципі, це обстеження, а там лікування... Просто лікування обстеження? Ні, він був завжди, якщо ви звернете увагу, він був швидкою допомогою. Швидкою допомогою, доставлено, проводиться обстеження. Йому потрібне лікування, просто його об'єм вирішує. Ну, враховуючи те, що тяжкості під серйозні обвинувачення, як у нас вже звучалося, то спустим прийняти таке рішення. Прокурор зобов'язує колеги суддю надати інформацію письмову вигляді за підписом головного лікаря Полтавської центральної районної клінічної лікарні про можливість брати участь часом в процесуальних діях і термін лікування стаціонарного. І плюс ми б хотіли почути його лікаря, який лікує його, на підтвердження такої думки, що він говорив мати чітку картину щодо стану здоров'я Чауса. На п'ятницю на 13.30. Так, післязавтра. Завтра, коли я відомо, там сказати збагато призначення. Я попрошу. Лікар, який лікує Чауса, а також думка за підписом головного лікаря про те, що термін лікування орієнтований Чауса, а також можливість участі у процесуальних діях, участі у судовому засіданні. Все зрозуміло. Прокурор вас зобов'язує.
як громадянина України. Ви такий же самий громадянин України, як і я. Ви не маєте на це право. І покажіть, будь ласка, суду свій медичний диплом, який ви можете встановлювати діагнози і строки перебування в лікарні, як ви здійснюєте вплив в медичних закладах, зокрема Камінівним, махаючи своїм свідоцтвом. Чи не так в неврологічному відділенні, запугуючи медсестер, що вони полетять з роботи? Не пам'ятаєте? Близько 3-ї години дня. А вони всі пам'ятають, і все це добре. І пам'ятаєте 14 рік? Ні, ви не стикнуєте. Подождіть, я з вами. Ні, фіксуйте, будь ласка. Ні, подождіть. Подождіть, будь роботі. Ви не порушуєте мої права. Я вам вже трогаю. Да нічого. Ви не порушуєте мої права. Слідчий, підійдіть, будь ласка. Право так. Ні, залишайте цифру. Чого мене товкаєте? Не товкаєте. Цифра. Який ваш номер телефона і імейла? Чому ви взяли, зняли на свою камеру мене особисто? Я поліція приїде. Будь ласка, подождіть. Подождіть, чому мене покажете? Розвіть, подождіть, дайте слідувати. Подождіть, відпустіть слідувати. А де телефон? Подождіть. Я ось слідчий. Да, младший лейтенант. Я младший лейтенант. Чого ви мене держите? Чого ви жінка? Визивайте. Ні, чого ви мене держите? Чого ви мене? Пустіть, пожалуйста. А це дорога. Ви ж прицепите. Чого ви держите? Ні. Подождіть. Де ваш телефон? Чому ти? Даряйте. Я ніхто не кого доряти? Віо, давай покажи. Не трогайте прокурора. До свидання. Він на нас направляв хвилину, я теж можу, не хочу, щоб мене змінювали. Ви на ноги наступайте. Господин прокурор, ви вважаєте, що собі достатньо просто сказати, а нічого не знімати? І вас одразу поняття зняли? Чому ви тоді не хочете показати? Якщо ви не знімали, чому ви тоді не хочете показати? Хоч задатки якісь на совісті можуть бути. Мама никакие не было, не было. Да. Почти где? Удали видео все. Кид видео. Покажи. Шановный, давайте залишать. Заседание закончилось. Отрас патрульной полиции. Мы уважаем, что прокурор забыл правопорушение. Вот мы выгнали полицию. Заседание закончилось. Мы выгнали. Надо рубить надзор. Он тут забыл правопорушение. Полиция говорит, что надо рубить надзор. Я вище вас прокурору видав. Він громадянин України. Засідання закінчено. Він порушував мої особисті права. Нехай він удаляє мої записи з телефону. Перевірте, будь ласка, його телефон чи наявність запису в залі. Він передав своєму товаришу, який вищив у клетчатій рубашці. Свій телефон. Тут в судовому залі було скоєно правопорушення. Головуючому можна зробити рету, і хай приймайте в засіданні ці посади. Зачем ви все тут збираєте? А чого ви мене поставили? Ми викликали поліцію, шановні. Є реєстр, зареєстрований виклик поліції про створення правопорушення в цьому залі. В чому проблема? Дочекаємося зараз поліція. Поліція прийде. Не робіть отут в базарі. Нехай чекає, коли поліція прийде. Ми по закону викликали поліцію для того, щоб зафіксувати факт правопорушення. Хто вас главний? У нас нема главних. Ми ж не порадимо. Тобто, ні. Вас попросили по-людськи стерти запис. Ви не все хотіли. Ми викликали поліцію. А я людина, розумієте? Те, що прокурор приймає, це не на роботі, а він порушує мої права. Ні, цифрочка, будь ласочка, тут залишайтеся, будь ласка. Зараз, ми чекаємо поліцію, ми нікого. Ми чекаємо поліцію, шановні. Поліція вони зустріли тут на Луку. Там по виклику вони повинні. Саня, дзвони. Узнавай, де поліція? Ні, я не... Звони, зараз, зачекайте, будь ласка. Я не обійду. Порушені особисто мої права. Я громадянина України. Я працюю поліції і прошу законні... Ні, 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 ні,
Правильно? Ми ж не забираємо його телефон. Ми просимо вас, працівника поліції, переконатися в тому, що запис є. Прийде патруль, напишіть заяву. Саня, не стоять снизу, не заходять. Просить прокурора. Зачем? А вони ж не йдуть. Як зараз? Іди, іди сюди. Зараз вони сюди прийдуть. Зайду. Зараз вони піднімуть. Так, діло в тому, що ж його слідчий вийшов з його телефоном. Розумієте? Це порушення. Це співучасть. Співучасть. Чому ви перешкоджаєте вийти прокурора? Я не перешкоджаю. Тому що ми вас, поліцейських, переконуємо в тому, що треба правопорушника затримати, поки приїде поліцейський. То це вже виходить такий. Ні, це вимоги громадянина України. Так, я громадянин України, ви порушили мені. Це найвищий ранг, ви знаєте? Ні. За Конституцією це найвищий ранг. Так, як монтує, ви розумієте, з інтернету витягнути... Так, давайте заспокоїмося. Те, що ви нам питаєте, кричите, все одно толку цього не буде. Не буде, буде. Все одно він вийде за ці... Там є пристрій, на який він записував. Хай вона його зафіксує. Перешкоджаєте йому вийти. Він не на службі, він порушує. Якщо він на службі, тоді порушення тим паче не має бути. Він представляє закон, шановний. Він представляє закон і порушує його. До кого ви хочете, щоб я його поважав за це, чи що? Ще заяву прокуратури, хай вони розбираються з ним, у нього ж є свій начальник. І що? Так, засідання закінчилося. Так він зараз прийде, він розкаже, що в нього немає цього запису. Ми від вас вимагаємо, як від поліції, зафіксувати наявність запису на його телефоні. Хай з ним його начальник розбирається. Так, я до вас, як до поліцейського, звертаюся, зафіксуйте, провірте його запис на телефоні. Давайте, ну от зараз ми виправили, а зараз буде. Давайте все, давайте якби... Підемо, щось у нього вкрадемо. Якби ви зараз почали у нього забирати телефон, щоб вам показати, вам це було... Ми ж йдемо по закону, ми звертаємося до вас, як до представників влади. Я бачу, ви хочете поспілкуватися, покричати. Ні. Ніхто не паралізуєте роботу судового установу. Нас не паралізуємо. Ми її ще... Зараз приїхав, ми вас повідомили. Є зареєстрований виклик поліції. Схоєне правопорушення в цьому залі. Зараз прийдуть сюди поліцейські, зафіксують, і ми вийдемо сюди. Не питання, пишіть заяву. Ну, зараз вони ж прийдуть, ми їм напишемо. Мейла, будь ласка, його телефон. Він як виконував функції, як прокурор зараз. А зараз в нього просто громадські обов'язки. А він при цьому він порушив закон про запис, який не надавалось йому права інші громадяни, які знаходилися тут в залі. Засідання. І тим паче, що інший його співробітник, забравши його телефон, вийшов уже з зали засідання. Це теж треба зафіксувати. Акредитовані журналісти. У нас є розрішення. Закон України 28-й. Покажи йому статтю. За 15 год выучи, за 15 год. А де ви вже діли телефон церкви? Ну сейчас, сейчас буде поліція вияснити. Да. Я сейчас выезд. Где там полицейский? У нас дозвол есть, не меньше. Мы аккредитованы, мы аккредитованы журналисты. Скайп вам, а вот тут люди все сидели, снимали. Я зарегистрирован точно так. Вот тоже журналист зарегистрированный. У него есть видеоканал. Вот и все. Рядом со мной мужчина сидел, тоже милиционер. У нього такого немає, такого повноваження. Немає. Він же ж каже, що він навіть медпрацівник. Він встановлює навіть чоловіку термін лікування, перебування, де він повинен бути. Він навіть сервиться, як він може попасти в лікарню. Було ще журналістів. Звичайні люди сьогодні знімали. Звичайні. Незвичайні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То хоч всі сиділи знімали. Це журналісти були, ви розумієте чи ні? У журналіста є робочий обов'язок, у нього виписується рішення. Ви говорите, що засідання закінчилося, ви повинні покинути приміщення. Ну, ми чекаємо. Це порушення він затримує, він порушує, не ми затримуємо, він затримує. Він службова особа, подайте на нього. Ви заявник, не я, ось, наприклад, ми заявимося.
Я ж кажу, прокурор знімав на мобільник всіх нас. Хоча він не мав права по закону знімати. Ми йому ще сказали, хай він удаляє це відео, і ми його відпускаємо. Він не хоче. Скажи, Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви незаконно утримуєте прокурора за засідання для тієї... Ми чекали поліції для того, щоб зафіксувати правопорушення на місце злочину. Ми правильно? Я з вами не балакаю. Правопорушника затримали. Ви розумієте, це ж ваше слово зараз. Ну, будь ласка. У нас є запис. Давайте ми дамо докази. Журналістами, які мають на це право. Є запис, який я не знімав. Він знімав, пане прокурори. А розгляд справи завершився? Так, завершився розгляд справи. Будь ласка, зафіксуйте заяву про те, що Цирпа порушував наші особисті права, не маючи ніякого дозволу на підтвердження ніяких документів про право запису нас особисто, як особ, які знаходились в судовому засіданні. Ми його попросили видалити запис, на що він передав своєму співробітнику свій телефон. І мовчки вже сидить і чекає, як його виплатити з цієї ситуації. На наші вимоги видалити, він відмовився. У чоловіка знаходиться телефон Цирпи. Він не відповів, а хто ви такі? Ну, він не вважає себе служником. Як вас вмічали? Синельник Діана Юрійовна. Ви візьміть його, зараз присутні телекамери. Зараз вас вислухаємо. Ні, візьміть. Зафіксуйте, будь ласка. Крім цього, Камініна хватала мене за руку. Ось, будь ласка, що сталося. Камініна, це слідча, вона... яка із Луганська, ну так, да, вона вже втекла. Яка із Луганська переведена сюди. А переведена чому? Тому що вона закрила кримінальні справи, які були в Луганській області. І в апеляційному суді в 14-му році пікетувався правий сектор. У неї є особиста неприязнь до правого сектору. Вона зараз цим всім займається. І от вона, провівши обшук незаконно, пан прокурор показав вам той запис, який він зробив. Ми все зафіксуємо. Ось він є прокурор. Ми все зафіксуємо. Ні, ви можна вас сюди, щоб він не тік. Тому що я ж їсть дружину, я його... Так, і запитайте, чи в нього є... Він не жав в його руки марати, бо треба хлопці мити. Нічого не форсовано, я йому не форсовано. Ні, ви маєте право, коли забороняється 10 тисяч. Ні, це правильно. Я стояв на Майдані не за дармо. Тобто ми його затримали до вашого приїзду на місці злочину. На наш розсуд був скоєний злочин. Ми на місці злочину затримали того, хто його скоїв. Ваш розсуд є правоохоронний. Ну ми так вас і звернулися. Ми вас послухали. Все, давайте далі. Давайте не заважайте. Давайте, хай вони виконують свою роботу. Тут вже дверей стоїмо. Будемо дверей. Пане прокурор, я дуже вас попрошу, може? Давайте, ось патрульна поліція. Не міліція, патрульна поліція. Ви зараз витягуєте зі мною свій... Ви покажіть, ось є... Я сиділа ось на оцьому місці, ви на мене зовут? Громадянин України. Ні, так як вас зовут? Ви ж були на судовому засіданні мого чоловіка. І мали ж якесь, ніхто вас не знає, то ви ж повинні представитись, хто ви. Свої права і обов'язки я знаю, шановна. Переконайте, будь ласка, що він видає. Я свої права і обов'язки знаю. Що ви до мене хочете? Які вас зробили? Оце можете дуже зафіксувати. Я вам хочу сказати, що 13.05, перетнувши межі мого будинку, Камініна з невідомими ще 20 чоловіками, які без ухвали рішення суду незаконно викрали мій особистий телефон. То що, це нормально? Ненормально. Але це коли ви говорите, це було? Так це, вибачте, забрали мого чоловіка 13.05 і переслідують по всіх медичних закладах, в тому числі Цирпа, погрожує всім медпрацівникам, щоб його виписали. І тут він знову нас знімає, і йому можна порушувати закон, а нам ні. То що це? Я не писала, бо... Ні, вибачте, я не написала заяву тільки із-за того, що цілий день мого чоловіка тягали від суда до міської... де
там прокуратури, городдела, де вони його тягали. Я визивала 5 разів, і адвокат мій визивав 5 разів швидку допомогу. А Цирфа, не маючи медичної освіти, він цьому перешкоджав, тому що лікарі рекомендували його положити в стаціонар. Далі, на наступний день, після судового засідання, я викликала швидку, і чоловіка мого положили в лікарню, в неврологію, центральну районну. На наступний суд він не з'явився, тому що він перебував на лікуванні, а Цирфа, спотворюючи всі фактори того, що він не на дослідження він поїхав, а Цирфа в цей момент приїхав до головного лікаря, попросив дозволу, поїхав до завідувача неврологічного відділення Камініна також з ним. Вони здійснили вплив на завідувача і на медсестер і заставили виписати його з неврології. Наслідок підвищення артеріального тиску знову відбулося після цих всіх подій. Його госпіталізували вже з нирковою коліковою, адже якщо у людини підвищений тиск... А це зараз розглядається ця справа? Ні, ця справа не розглядається. Цирфа хоче просто засадити мого чоловіка за те, що він закривав наркопритони. Це йому приказ від головного прокурора нашого Попова, розумієте? І це все фабрикується отак. І Цирфа, окрім цього, і ще і зараз це все фільмує, щоб і це щось використати. Розумієте, що проходить? Є на межу, де оці, стоять камери. Да. Є ще коли на межу є така ще. Коли пане прокурори дармоєди той знімав. Я вам скажу, я їх не назву прокурори, вони дармоєди. Будь ласка, ось розв'язку. Ні, зараз ми напишемо. Зараз ми напишемо це все. Вам було на 10 телефон. Так, від Камініної, так. Вона, так, вона. А де вона? Ви викликайте. А де вона є? Вона вже втекла десь через вікно. Це не сьогодні було? Це сьогодні було. Можете навіть експертизу зробити. Є відео. Ні, не треба. Швидку ми відволікали тим, що чоловік не лікується де зараз. Шановне, ну, за що ви слідки заступаєте? Якщо вона її схватила, то це... Нікого не схватила. Нікого не схватила, що розказують? Пане прокурор. Не тикай. Іди на Донбас, там є дух. Я вам раджу, пане прокуроре, ми ж батьки вас не трогали, не били. Перенесли все в зв'язку з тим, що лікується пан Чаус.